Всім привіт! У такий погодньо-капризний квітень мекою українського тенісу стала Бучанська Кампа. Саме тут пройшов матч Fed Cup між Україною і Аргентиною, і, власне, йому буде присвячена наша сьогоднішня програма. Зокрема, український корт розкаже про таке. Який же біль на ранах Аргентини знову сіль. Безапеляційна перемога українок у матчі Кубка Федерації. Даже, может быть, сделаю себе тату. Гучні заяви та позитивний світогляд найкращої парниці України Ольги Савчук. Вдаримо ракеткою по лінощах та депресії. Телешкола тенісу запрошує на корт. 3 роки Україна не приймала масштабних тенісних змагань. І от нарешті гурмани змогли втамувати свій спортивний голод на трибунах Кампи. Чудова атмосфера, неймовірна вболівальницька підтримка, зручне розташування, величні трибуни над кортом, що притягує як погляди, так і емоції. У цього свята тенісу є і зворотній бік. Пропоную припідняти завісу кулуарів та подивитися, як готувалася Буча до свого першого в історії Fed Cup-у. Підготовка змагань світового рівня потребує особливих зусиль великої організаційної команди. Адже коли йдеться про елітний дивізіон, а саме таким є матч плей-офф світової групи Кубка Федерації, приймаюча сторона має суворо дотримуватись вимог Міжнародної федерації тенісу. Тож 1.5 місяці тенісний клуб «Кампа» Федерація тенісу України практично жили підготовкою матчевої зустрічі. Порядковувався сам клуб, готуючись зустрічати як спортсменів, так і значну кількість глядачів. Враховувалися всі нюанси та потреби майбутнього матчу. Створювалися максимально комфортні умови для команд. Спеціально готувався головний корт матчу. Покриття за правилами обирають господарі, тож українські дівчата зупинилися на достатньо швидкому харді, який є зручним для усіх гравчинь. Вперше в історії на кампі виросли дорослі трибуни, на зведення яких знадобилося понад тиждень безупинних робіт. Не давала розслабитися і мінлива квітнева погода. Весняне тепло змінювалося проливними дощами та різким похолоданням. Але, мабуть, жодна велика справа не обходиться без складнощів у підготовчому періоді. Слід відзначити, що азарт ігрових днів, яскрава телевізійна картинка трансляції – це поверхня айсберга матчу. Тиждень перед грою українська та аргентинська команди провели у Бучі, інтенсивно тренуючись та випробовуючи корт. Пройшли обов'язкові для матчу заходи – прес-конференція команд, офіційна вечеря, зустріч капітанів, церемонія жеребкування. Та найемоційнішими, звичайно, стали ігрові дні. На українському корті усі рівні як новачки, так і професіонали. Навіть на Бучанській арені, де проходив матч Fed Cup-у, може свої сили спробувати кожен. Аби таких ставало більше, до вашої уваги наша телешкола тенісу. Ми продовжуємо нашу телешколу тенісу. Поруч зі мною капітан юнацької збірної України з тенісу, власне, Дмитро Шепельов. Добрий день. Здравствуйте. Що сьогодні? От ми, в принципі, будемо вважати, навчилися форхенд. Сегодня я хотел бы вам показать пару упражнений, которые помогут еще лучше освоить удар справа. И мы разберем подход к мячу и так называемый ритм. Мы освоили удар справа, попрактиковали его с товарищем или с подругой. И сейчас мы постараемся его немножко отшлифовать. Для этого нам понадобится простое приспособление, салфетка, которая есть или можно достать. И сейчас постараемся переключиться со всего движения на то, что мы с 10 ударов постараемся выбить салфетку со струнной поверхности. В этом упражнении нам не столь важно попадание в корт, сколько выяснить, с какой амплитудой мы можем ударить, да, и как четко мы будем попадать, как четко ракетка будет попадать по мячу. Раз. Два. Прекрасно. Прекрасно. Следующее упражнение, это мы сейчас постараемся выдохом тоже научиться четче попадать по мячу. Сейчас я попрошу сделать следующее упражнение, это в момент контакта ракетки и мяча сделать выдох. Так, чтобы я слышал, это будет громкий выдох. Стесняться этого не надо, это нормально. Многие теннисисты и почти все теннисистки пользуются этим для того, чтобы лучше попадать по мячу. Если у нас выдох четко совпадет с контактом ракетки и мяча, это будет считаться идеальным ритмом. То есть это больше шансов попасть в корт.
неплохо. Прекрасно. Сейчас мы соединяем желание выбить салфетку с выдохом. Намного лучше. Прекрасно. И последнее упражнение, которое нам поможет четко понимать, как нам отбивать справа. Это у нас есть точка А. Мы ее себе представляем, где у нас замах. И точка условная, точка Б, где мы делаем концовку. Сейчас ты покажешь нам, как это будет выглядеть. И посмотрим, так ли оно будет с мячом. Точка А и точка Б. Еще раз, последний мячик, точка А и точка Б. Внешне наш удар справа немножко отличается от профессиональных игроков. Прежде всего амплитудой и задействованными частями тела, такие как ноги, корпус и кисть. Но для того, чтобы поиграть с товарищем, этого удара будет вполне достаточно. Тож всі на корт, а ми також продовжимо заняття наступного разу. Дякую, Дмитро. Дякую. З покращенням погоди став набирати обертів і український тенісний сезон, а його головна рушійна сила, звісно, юніори. Тож невеличкий огляд далі. Дитячо-юнацький національний сезон поступово, але впевнено переходить до своєї активної фази. Практично щотижня у різних регіонах України відбуваються турніри різних категорій. Найвищою, звичайно, є категорія А, турнірів якої за новим регламентом ФТУ стало менше, але їхня вага від цього лише зросла. Турнір найвищої вітчизняної категорії цього місяця став дебютним для тенісного комплексу у Пущі-Водиці. Змагання серед юніорів до 14 років зазвичай є найвагомішими в українському турі, адже саме тут формується другий дивізіон дорослого тенісу. І хоча цього разу найкращі українські тенісисти цього віку у змаганнях участі не брали через виступи на європейських турнірах, боротьба на кортах розгорнулася запекла та традиційно азартна. Це зайвий раз доводить той факт, що гідна зміна є. В одиночному юнацькому фіналі ракетки схрестили Мирослав Бондар з Київщини та Ілля Ревенко з Северодонецька. Останній і святкував впевнену перемогу. Довго йшов до цього, стремився через упорні тренування, і от наконец-то достиг цієї цілі. Найскладніший був матч в фіналі. И самым интересным, поскольку мальчик очень хорошо играет, ну, тоже на уровне меня, но я все-таки собрался и выиграл. У дівчат, незважаючи на досить легку за рахунком перемогу львів'янки Аліни Цюрпалевич 6-0, 6-4, пристрасті на корті кипіли неабиякі. Візаві переможниці сумчанка Анна Пархоменко опиралася до останнього м'яча. Долаючи біль через травму, зупиняючи зустріч на медичну паузу, дівчина все ж гідно дотрималася до кінця поєдинку. Цей матч був самий такий напружений. Перший сет було легко, вона, в неї там щось болить, я не знаю. В другому сеті вона трохи вже зібралася. 4-2 я програвала, виграла, не знаю. У парному хлоп'ячому фіналі не обійшлося без драматичного третього сету, який за правилами грається тайбрейком. Тож юним учасникам туру вчитися ще треба багато і наполегливо. Але сили характеру і спортивної впертості не займати вже сьогодні. Ну а тепер безпосередньо до перебігу подій на головному у квітні корті країни. Українки, звісно, були фаворитами матчу. Про це свідчили як високі індивідуальні рейтинги наших гравців, так і той факт, що матч приймає Україна. Вдома, як відомо, і земля допомагає, але і відповідальність тисне сильніше. Як обидва ці фактори вплинули на повернення українок до світової еліти, дивимось. Ще з жеребкування матчу Україна-Аргентина було зрозуміло, що і на бучанських кортах повториться сценарій останнього протистояння з Альбіселесте. Проте командний теніс любить диктувати свої правила, тому наша жіноча команда трохи піддалася забобонам. І всю процедуру жеребкування сподівалася, що першою на корт вийде другий номер синьо-жовтої збірної – Катерина Бондаренко. Якраз коли сиділи в момент жеребьовки, вспоминали, що в Ізраїлі Катя всі три матчі починала. Ну, там іменно по формату вона починала. Ну и решили вот эту последовательность удержать, слава богу, вытянули ее, и я думаю, что успешно прошла для нас. І особливо приємно вона пройшла для самої Бондаренко-молодшої. За результатами матчів у перших зональних груп на сайті Fed Cup пройшло голосування, яке визначило переможниць спеціальної номінації Heart Award. Тенісисткою, що продемонструвала найбезкомпроміснішу гру в євроафриканській зоні, виявилася Катерина Бондаренко, за що отримала чек на $1000, які має витратити на благодійність.
Очень приятно, что люди за меня голосовали, и приятно, что меня вообще даже номинировали туда. И я думаю, что это будет хорошая помощь детдому, который мы выберем в Кремроге. На цій позитивній ноті Бондаренко розпочала протистояння з першим номером аргентинок 251-ї у рейтингу WTA Марією Ірігоєн. Не встигли всі глядачі розміститися на трибунах, українка вже вела у рахунку 5-0. Незважаючи на суттєву різницю у класі, лідерка небесно-блакитних все ж намагалася пручатися. А проти українки виступила ще й примхлива весняна погода. Утім, 20-хвилинна перерва через дощ виявилася якраз на руку нашій Каті, котра дозволила гості виграти лише два гейми. Двічі по 6-1 на користь Бондаренко і перше очко у цьому протистоянні на рахунок України. Один гейм вона шикарно розіграла, ейс подала, там забила, там где-то я неудачно зіграла, не подарила мені. Катя нічого не дарує, так? Стараюсь ничего не дарить, но иногда не получается. А так вообще матч был напряженный из-за того, что это все-таки Кубок Федерации, играем за страну, наши болельщики, оно всегда немножко больше нервов, чем в любой другой обстановке. Вже за традицією цього сезону закріплювати рахунок – обов'язок лідерки українок Лесі Цуренко. Наша тенісистка та її суперниця, друга ракетка Аргентини, етнічна українка Надя Подороска, зробили все можливе, аби публіка не засумувала. І хоч явна перевага була на боці українки, Подороска боролася набагато активніше за свою співвітчизницю Ірігоєн. Її гра була більш активною, ризикованою на подачах і позбавлена страху перед глибокими ударами. Юнацький максималізм візаві змусив Цуренко нервувати. Проте інтрига наприкінці другого сету, де аргентинка наполегливо не хотіла віддавати гейм, все ж закінчилася на користь не менш впертої Лесі. У підсумку 6-1-6-4 Цуренко приносить друге очко в актив синьо-жовтої команди. Очень хотелось, наверное, показать хорошую игру. Это иногда получалось, действительно были хорошие розыгрыши. Но, как это часто бывает, когда очень легко выигрываешь, соперница расслабляется, начинает показывать лучший теннис, а ты как бы к этому не готов. Вот опять же это произошло. С этим, конечно, надо наконец-то бороться. Тем не менее, у нее потом получались хорошие удары, да и с самого начала она забивала много. Вот. Я думаю, у нее просто немножко наладилась игра, плюс волнение прошло, а я немножко потерялась, поэтому концовочка такая была нервная. Завершальний ігровий день відкрила дуель лідерок. Цуренко проти першої ракетки Аргентини Ірігоєн діяла дуже активно, постійно пресингуючи. На відміну від Подороски, Марія майже не здійснювала супротив. Але наша лідерка, як і напередодні, розслабилася після перемоги у першій партії. Ірігоєн з цього вдало скористалася, примудрившись оформити брейк. І саме у цей момент Леся відчула присмак цікавої гри і з легкістю впоралася з суперницею 6-0-6-3, заздалегідь поставивши переможну крапку на протистоянні. Я решила, наверное, чтобы зрителям было все-таки чуть-чуть интереснее, потому что как-то сплошные виннеры были. Все-таки я себе не изменяю, стабильность – признак мастерства. Вот. Я играю стабильно, веду, потом немножко расслабляюсь, а потом опять выигрываю. Ну, это я. Я очень счастлива играть в Fed Cup. В этом году мы все выиграли, все, что могли. Ни одного вообще поражения, правда? Да. Правда. Один проигранный сет вообще за все это время. Молодцы. Мы проиграли один сет за все матчи, это здорово, класс, вообще куча эмоций. Обожаю свою команду, мы чувствуем, что мы даем друг другу очень много энергии, не только во время фэдкапа, мы все время хорошо общаемся, это здорово. И, видимо, вот именно фэдкап нам дает вот это вот сплочение, эту дружбу. Парну зустріч за регламентом ITF потрібно грати. Цей факт навіть порадував українську команду. Адже найкращі парниці України Ользі Савчук потрібно награвати тандеми з Катериною Бондаренко на Олімпійські ігри у Ріо. Саме тому капітан Філіма випустив на корт проти початківців з Аргентини Гваделуп Перес-Рохас і Марії Лурдес-Карле нашу найдосвідченішу пару. Передолімпійський іспит українські дівчата пройшли на відміну. Протистояння вийшло видовищним, проте саме тому, що Савчук з Бондаренко дозволили йому таким бути. Абсолютні домінантки на корті надали аргентинським дівчатам неоціненний досвід. А рахунок, звісно, за нашими. 6-1-6-3. Україна виграла усі 4 зустрічі. Намного більше народу прийшло. Спасибо їм огромне. І що залишились на пару, хоч ми вже і виграли до цього. И просто совершенно другие эмоции. Родные стены всегда помогают. Конечно, более волнительно играть, чем где-то на выезде, но приятно, очень приятно. Опять же, спасибо всем болельщикам, что пришли, кто за нас болел. И впечатления хорошие, потому что мы выиграли, это всегда классно.
Конечно, волнительно было. Каждый матч мы переживали. Ну, здорово, що 4-0. Не менше перемозі раділа і ще одна тенісистка української команди Людмила Кіченок. Їй так і не судилося вийти на корт цього разу. Проте вона з першого до останнього матчу просиділа на лаві команди, посилаючи переможні флюїди своїм напарницям. Ми провели взагалі замечательну неділю. Спасибо всім дівчатам, капітану, всім членам нашої команди за просто замечательну атмосферу, яка була в команді. И мы отлично потренировались. Ну, я, конечно, хотела сыграть, но, к сожалению, не получилось. Ну, ничего, это. Я поняла, что девочки, они наигрывают пару к Олимпиаде. И, ну, естественно, они хотели сыграть вместе. Наступний шанс для Люди захищати честь своєї країни випаде вже наступного року. Новий сезон Fed Cup головна жіноча команда країни починатиме вже матчем у еліті, другій світовій групі Кубка Федерації. Ймовірними суперницями українок в прийдешньому протистоянні можуть стати лузери матчів плей-офф першої світової групи – Італія, Австралія, Румунія та Росія. Хто саме сперечатиметься у силі з синьо-жовтою командою, визначить літнє жеребкування, яке має бути вдалим для наших дівчат, адже капітан у них, здається, точно фартовий. Покупку Дэвиса, наверное, не, ну как, не очень. Ну, я не могу сейчас. В жизни, честно, нет. Ну, реально, не считаю себя фартовым. Сейчас, согласен, этот год была очень удачная жеребьевка и в Израиле. Ну, там, последний матч с Израилем непростой. То есть это уже сильная команда, но девочки классно выступили. Ну, здесь, да, я считаю, что из тех команд, которые могли нам попасться, наверное, на сегодняшний день Аргентина самая слабая была. У нас очень сильная команда. Я считаю, и варианты в одиночке есть, и варианты в паре есть. Девочки действительно играют на высоком уровне, поэтому у нас реально сильная команда. Сейчас отличный состав. Если его укрепить Элиной, посмотрим, как у нее дальше будет. Думаю, будет вообще отлично. Три одиночных игрока выбирай, смотри, кого лучше. Супер будет. Не менш супер було і на бучанських кортах, де дійсно теніс відсвяткував своє друге народження в Україні. Один з найпрестижніших світових турнірів зібрав повні трибуни за міського клубу «Кампа». І тим ціннішою виявилася беззаперечна перемога української команди. Ветераном національної команди по праву можна назвати найкращу парницю України – Ольгу Савчук. Вона грає за національну збірну вже 12 років. Втім, назвати 28-річну тенісистку ветераном – це вже занадто, хоча жартівлива форма – це те, що точно би сподобалося Олі. Весела, гарна, віддана тенісу українка по праву називається душею української команди. Тож, Ольга Савчук ексклюзивно в українському корті. Мені багато говорять, що я дуже універсальний чоловік, зі мною комфортно, і я багатьом підхожу. Я не знаю, це добре чи плохо. В контексті парного тенісу це просто безцінно. З 2004 року, моменту заграння Ольги Савчук за національну команду, вона знаходила спільну мову на корті з усіма своїми напарницями. За цей час з 17 зіграних парних матчів Оля програла лише 4. Кожен Кубок Федерації відрізняється від предыдущого. Отличается состав, во-первых, да, но также и атмосфера в команде. Всегда она, конечно, дружная, позитивная, но это всегда какой-то всплеск новых эмоций, позитива. Кстати, очень сложно играть на следующей неделе после Fed Cup, потому что настолько отдаешь себя, эмоции, и заряжаешься в это же самое время эмоциями, что потом какое-то идет опустошение. Додав позитиву до командної атмосфери цього разу і новий капітан збірної Михайло Філіма. До норовливих жіночих характерів досвідчений очільник чоловічої команди підібрав правильний ключик. Всі дівчата у захваті і Оля не виняток. Ми всі не можемо нарадуватися. Спокійний, уверений, без лишньої емоціональності, але в той же час, да, не слишком медленний. Ну, не знаю, нам всім дуже підходить, подобається, комфортно. І, да, як-то весело. Втім, найбільше відкрита та комунікабельна Савчук раділа, коли до команди повернулася Катерина Бондаренко. І не лише тому, що вони наразі найкраща жіноча пара українського тенісу, а через те, що з 9 років ці дівчата доводять, жіноча дружба таки існує. І інколи навіть переростає у сімейні стосунки.
Я вообще не вылазила с их дома. Каждый раз, когда возвращалась в Киев, я, наверное, больше проводила времени у них дома, у Алены с Колей и у Кати с Денисом, чем у себя дома, да. Поэтому мы тесно очень общаемся, близко. И теперь Катя вернулась в теннис, и я крестная ее дочери. Мы совсем как семья. Почему ты Олю взяла своей кумой? Она очень не любит это слово. Она предпочитает быть крестной мамой. Поэтому крестную мы выбирали, потому что я Олю знаю с детства, я прекрасно знаю, какой она человек, мне нравится с ней общаться, нравится с ней играть. И потому что она хороший человек, мы и выбрали ее крестной мамой. Кроме Кати, наверное, мне очень комфортно играть с Людой. Больше, наверное, всего побед после Кати. Это было абсолютно неожиданно, вот когда мы в Венгрии играли в Fed Cup, потому что она всегда играет с сестрой, и когда эти сестринские чувства, ничто их не разобьет, да, и я не ожидала такого вот сходства в игре. И да, скорее всего, это она найдет на втором месте. Но так, в принципе, в том году тоже был очень неожиданно хороший, позитивный вот по эмоциональным чувствам матч с Элиной в паре. Хоть мы его проиграли, это было жуткое опустошение, да, все расстроились. Но как мы чувствовали друг друга на корте, как мы играли, это тоже было для нас сюрприз, потому что до этого у нас как-то не складывались. Да. Мы даже после этого сыграли несколько турниров вместе. З Лесею Цуренко у Савчук взагалі переможний дует. Дівчата у парі не програли жодного поєдинку. Це вчергове підтверджує позитивну універсальність Олі, котра розбиває шаблони сучасного тенісу. Парний гравець не лише може бути лідером, вона також беззаперечно душа української команди. І в неї є свої забобони. Я дуже люблю перебирати свою косметичку, у мене їх цілих три, і всякі духи, помади, блески. Я, в принципі, в день матчу часто перебираю, не знаю, чому, але є така фішка. З того Федкапу минуло 2 роки, а Оля і досі возить за собою 3 валізи особистих речей. Адже навіть коли часу немає, це не привід відмовлятися від того, що тобі дійсно подобається. Максималізм у Олі з дитинства. Тому, обиравши з численних секцій, вона зупинилася на ідеальному для себе тенісі. Я вже почала виграти турніри до 8-9 років, була там перша в Донецьку. Я ни разу в жизни не видела игру по теннису. И когда меня тренер хвалила и говорила, о, ты играешь как Штеффи Граф или Моника Селиш, я думала, кто это такие, кто это? Да, поэтому, ну так сложилось, я и на плавание ходила параллельно, и на легкую атлетику, и все тренера меня пытались переманить, говорили, нет, бросай теннис, у тебя такие данные. Да, я даже выиграла несколько дистанций в легкой атлетике на 400 с барьерами, да. Ненавидела дистанцию, жутко боюсь барьеры, но бегала хорошо. Родом з дитинства найзаповітніша спортивна мрія Ольги. Як це не дивно для тенісистки, вона не марить перемогою на турнірі серії Великого Шолому. Нестримне бажання Савчук – Олімпійські ігри. Дедушка – тренер по легкій атлетиці всю життя, збірної СССР. Мама займалася легкою атлетикою, брат – професіональним плаванням. І я побувала в багатьох різних секціях. Ну і як-то я ще розділася в Союзі, тому як би Олімпіада завжди вважалася... Да, недосягаемой. И, наверное, это осталось просто в сердце. Даже, может быть, сделаю себе тату, если попаду. Да. Будь-яка людина, навіть така унікальна, як Ольга Савчук, переживає свої злети і падіння. Віддушиною тенісистки у складних ситуаціях є її дворічна собака. Саме вона свого часу вилікувала Олю від депресії і зараз залишається вірним другом. Хоча й переважно на відстані. У меня был такой период, когда в теннисе не шло, как-то настроение не было какое-то, ну, можно так сказать, депрессия была. Ничего не получалось, ничего не хотелось, не было мотивации никакой. И как-то, ну, вообще, жизнь была не мила. И я помню, перед Ролан-Гаросом мама мне звонит, а я очень хотела эту собаку, но как бы именно этой породы, самоедская лайка. Но я понимала, что она большая, я никогда дома не бываю, и она настолько необычная, что даже для Украины это странно. И, ну, как-то это было все нереально. Оле был очень в эмоциональном плане тяжелый момент в той жизни. И мы ей купили, и не сказали, и встретили ее в аэропорту в Киеве. И этот собака, она еще щенком была, и Ваня пошел ее встречать и вывел на улицу, Оля не ожидала. И эта собака сидит ухо одно вниз возле машины, просто ну, эмоций нереально было, сколько да, у нее. Я прилетела, и меня собака этого аэропорта встречала.
И она, наверное, не знаю, как чувствует, что она для меня вот куплена специально. Она меня любит больше всех. Она меня видит там 2 раза в год, но когда я приезжаю, она от меня не отходит. Она даже, знаешь, она даже, я когда в душе стою, она подпирает стеклянную дверь и лежит у двери, чтобы только я не ушла без нее никуда, да. Зараз Ольга знайшла себе, знайшла свою гру, але життєрадісна тенісистка з легкістю приймає те, що нічого в цьому житті не вічне. І улюблені професійні корти також доведеться колись залишити. Когда мне было 20 лет, я планировала 27. Сейчас я планирую, что 30 было бы супер. Но, наверное, если я буду, допустим, в топ-10 пары, это глупо заканчивать, да? И я себя сейчас физически, эмоционально, психологически чувствую намного сильнее и лучше, чем, допустим, 3-4 года назад. И я все время с сожалением думаю, эх, сейчас бы мне мои мозги, да в то время... Ну, наверное, это у всех так случается, поэтому загадывать не хочу. Хотелось бы, да, в течение 2-3 лет закончить и перейти в новую какую-то ступень жизни. Не очень хочу, чтобы она была в спорте именно на корте. Ну как, хочу, не хочу, я так думаю, что это не очень ее. Ее больше организация, менеджмент, коннекшн, вот это все. Такое, но не стоять мячи накидывать. Мне кажется, ей это будет скучновато. Хотя, должна сказать, что она очень видит перспективу в детях. Вот она видит, кто, чего, как может. И она знает, что нужно, чтобы что-то сделать или исправить. Сама Оля мислить ще ширше. Свій зв'язок із тенісом по закінченні кар'єри вона точно підтримуватиме за допомогою телевізійного чи радіоефіру. Я уже попробовала себя на английском радио BBC вот в том году на Умблдоне, мне очень понравилось. И я бы хотела этим заниматься, может быть, не full-time, но какую-то часть, да, своей жизни. Мне нравится комментировать, как все уже знают. Мне нравится обсуждать матчи, и не только матчи. И так как у меня очень много друзей в туре, практически все, то я очень много интересных историй, да, знаю. Наша знімальна група переконалася у журналістських талантах Олі ще раніше, взимку 2015-го на зональному турнірі у Будапешті. Командочка у нас взагалі супер. Всі дуже веселі, на позитиві, не знаю, нам дуже добре внутрі команди. Здравствуйте, з нами сьогодні Екатерина К, тобто вона ж Козлова К. Що ви нам можете сказати по поводу вашого матчу? Я могу сказать, что я очень волновалась, так как играла... Это было незаметно, ну ладно. Мне удалось скрыть, да? Ну, спасибо. Благодаря, конечно же, нашей поддержке. Благодаря особенно поддержке Ольги Николаевны. Вы меня расслабляли на переходах, можно сказать, своими комментариями. Багатогранна душа прагне осягнути неосяжне. Відтак у Олі Савчук є ще одне нереалізоване бажання. Я завжди мечтала бути моделлю. Ну, я пробовала, и параметры тебе позволяют. Да нет, ну как позволяют? Мне килограмм на 30 надо похудеть. Сколько? На 30. Ну там они 30-40 килограмм максимум. Ну а так мечты... Есть не мечта, есть цель. Просто каждый день я себя заставляю чувствовать счастливо и быть в хорошем настроении. Я поняла, что счастье, оно настолько мимолетно, и ты не можешь его удержать. Это бывает миг, и все, да? Что надо просто заставлять себя правильно думать, правильно ощущать каждый день. Тогда ты счастлив круглые сутки, каждый день. Для популяризации и развития нашей улюбленной игры на щорічну конференцию собираются члены профильной федерации. Майбутнє вітчизняного тенісу неможливе без его минулого. Тож пропоную трошки неспортивних, проте не менш важливих новин зі світу тенісу. Дивимось. Щорічна конференція Федерації тенісу України вже традиційно підвела підсумки тенісного сезону 2015, проаналізувавши здобутки та перерахунки. Особливо було акцентовано на тому, що після аналізу минулого вітчизняного сезону був значно змінений регламент проведення всеукраїнських змагань, що було зроблено з метою оптимізації тренувально-змагального процесу дітей та юніорів різних вікових груп.
Також йшлося про підсумки дорослого командного сезону. Щоправда, минулорічний провал жіночої національної збірної на зональному турнірі в Будапешті вже до часу проведення конференції був абсолютно нівельований блискучою перемогою збірної на аналогічному цьогорічному турнірі в Ейлаті. Але це вже результат висновків та кроків, зроблених за рік, що минув від попередньої невдачі. Не вдалося у минулому році виконати намічене і чоловічій збірній у Кубку Девіса. Вихід до світової групи знову відклався. Сподіваємося на нинішній сезон. Цього року ще одним, чи не найголовнішим виступом лідерів вітчизняного тенісу під національним прапором, стануть Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. І весь командний похід керівництвом федерації доручено очолити Михайлу Філімі. Наостанок повернемося до наших спортсменів. Вони невтомно змагаються на міжнародних аренах. Як розпочали ґрунтовий сезон наші топові українські тенісисти, далі в міжнародному огляді. Одразу по завершенні Fed Cup більша частина нашої команди вирушила на турнір WTA International до турецького Стамбула. Змагання, чинною переможницею яких фактично була Леся Цуренко, змінили дату та покриття з харду на ґрунт. Це зіграло проти другої ракетки України, і вже на старті вона поступилася у двох сетах румунці Сорані Кирстя. Недалеко від однокомандниці пішла і Катерина Бондаренко, яка виграла дебютний матч проти білоруски Ольги Говорцової, проте поступилася у наступному колі словачці Кристині Куцовій. Найкращий результат на турнірі показала наша Катерина Козлова, яка уперше в кар'єрі дісталася до півфіналу турніру WTA. Там Катя, на жаль, поступилася п'ятій сіяній Данці Ковініч з Чорногорії. Що не завадило українці піднятися у світовому рейтингу на 12 позицій та стати 117-ю. По два пункти у світовій табелі про ранги додали Олександр Долгополов та Ілля Марченко. Долгополов вперше дістався чвертьфіналу турніру ATP у Барселоні, де поступився одному з своїх найнезручніших візаві – японцю Кею Нісікорі 5-7-0-6. Іллю Марченка до чвертьфіналу турніру у Бухаресті не пустив аргентинець Федеріко Дельбоні з 5-7-6-2. Після місячної перерви через травму спини до туру повернувся Сергій Стаховський. Він розпочав серію азіатських челенджерів перемогою у першому колі турніру у Тайпеї. Там Стах взяв реванш за минулорічний польський матч Кубка Девіса, у трьох сетах обігравши другу ракетку Польщі Міхаїла Пшешезни. Таким хвилюючим, азартним, трохи сумним, але дуже перспективним виявився квітень для українського тенісу. Творчий колектив українського корту продовжує стежити за усіма новинами та тенденціями вітчизняного тенісу. А поки ми прощаємося на місяць, вболівайте за наших, бережіть себе, побачимось!